Про мобілізацію тернополянам сьогодні повідомили на інформаційному вічі, який зібрали на театральному майдані. На головну площу міста прийшло чимало людей. З присутніми спілкувалися і наші кореспонденти. З кожною хвилиною на головній площі міста збиралося все більше тернополян. Сьогодні під вечір люди прийшли на віче. Городяни кажуть, хочуть дізнатися, як себе поводити тепер, в тих умовах, що склалися. Також люди висловлюють готовність допомогти, чим зможуть тим, хто зараз перебуває у Києві. Ну, ми хочемо послухати, який буде наступний план дії, що нам робити на наступні дні. Бо зараз така ситуація в Києві дуже небезпечна, і ми думаємо, що нам розкажуть якісь новини, що відбувається в Києві, що треба на місцях робити. Чим зможу? Тому що дуже важка ситуація. Важка, і можна було при мудрому керівництві цього не допустити. Треба нам якось брати, мобілізуватися, щоб дійсно, щоб змінити цю владу. Натомість і представники місцевої влади, і громадські активісти кажуть, найкраща допомога – особиста присутність у столиці, де зараз вирішується доля країни. Відтак, вкотре закликають тернополян мобілізуватися на Київ. Київ зараз потребує шаленої допомоги, а також велика потреба стоїть в лікарях. Тобто, є дуже багато за сьогоднішній день навіть поранених, які потребують допомоги, лікарів не вистачає катастрофічно. Все представництво УНАУНСО сьогодні ввечері виїжджає також на Київ. Ми не закликаємо до силових акцій протесту, але ми закликаємо до активного вираження своєї громадської позиції. І якщо вийде на вулиці 100 тисяч, 10 тисяч влада буде думати. Якщо 100 тисяч, влада думається. Якщо вийдуть мільйони, вона просто змушена буде піти. Я думаю, що в ближчому часі десятки тисяч тернополян будуть вже присутні у Києві. Цей вже процес триває, тут відбувається мобілізація, відбувається реєстрація охочих по мірі наповнення автобусів, автобуси відправляються на Київ. Реєструють охочих поїхати в столицю на театральному майдані. Відповідні пункти є і в районах області.